Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Ви завжди засмучуєтесь, коли у прямі ефіри не потрапляють ваші фаворити. Тож в цьому сезоні ми змінюємо правила. Відтепер ви можете стати п'ятим тренером «Голосу країни» і повернути по одному учаснику до кожної команди шляхом голосування. У вас є 48 годин для того, щоб врятувати своїх фаворитів. Ось номери для голосування, а ще більше про деталі голосування шукайте в наших соціальних мережах. Тож не зволікайте, голосуйте! Неймовірно талановиті учасники, голоси яких перевертають душу. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.